Одеса є восьмим регіоном, де відбувається таке відкриття. І що важливо, що це не просто відкриття центру. Цьому передує, крім інфраструктурних різних вкладень, і ще дуже великий час займає навчання відповідних команд. Але той, хто проходить цей довгий час, в тому числі одеська влада, це означає, що ви відповідаєте щонайменше тим мінімальним стандартам, які є до діяльності центру. Центр, модель Барнахус, як вже сьогодні було сказано, в перекладі це означає будинок дитини, будинок для дитини. Це один із таких амбітних проєктів. Сьогодні в Одесі відкривається восьмий по Україні такий центр. Ми розуміємо, що це проєкт не лише соціальний. В складі мультидисциплінарних команд будуть працювати і працівники поліції, і працівники Офісу генерального прокурора, і медичні наші працівники, і слідчі для того, щоб створити ті умови безпечності, які ми створюємо для діточок. Умови безпечності ми створюємо, починаючи з дитячих садків. Знов таки, ми сьогодні будуємо укриття у школах, але це також один із кейсів отої безпеки, які ми повинні створити для будь-якої дитини на території нашого міста. Метою цього центру є спеціалізоване опитування або допит дитини із застосуванням спеціалізованих систем відеофіксації, звукозапису, залученням спеціалізованого психолога, що дає нам можливість не травматизувати дитину під час опитування.